Друзі, усім привіт. Летраду і Інтенсфіт. Наступний матч. Склади команд такі. Летраду. 29-й Алименко Олександр. Богослов Артем без номера. Воробьов Юрій теж без номера. 8-й Дячук Юрій. 2-й Марченко Орлов Дмитро. 3-й Свінцицький Андрій. 88-й Скуратов Євген. 27-й Шипко Роман. 1-й Штіфонов Павло. Інтенсфіт. 9-й Бабій Андрій, 29-й Герман Олег, 7-й Годлевський Віталій, 23-й Горбачевський Ігор, 14-й Долгов Артем, 6-й Доценко Ярослав, 1-й Плесюк Михайло, 11-й Романов Роман і 5-й Ященко Вадим. Ну що ж, друзі, стартує наша гра. Летраду і Інтенсфіт розпочинають. Летраду з м'ячем. Скуратов проривається. В центр м'яч у нього відібрали. Свінцицький м'яч вибиває, але він залишається у Інтенсфіту. Горбачевський віддав назад на голкіпера. Плесюк вперед. І пробити. Пробиває. Годлевський. Передача назад. Інтенсивно одразу ж активно розпочинає діяти в атаці. Горбачевський. Вкидання в центр. Скуратов. Дуже високо, бачимо, пресингує Інтенсфіт свого суперника, аж на чужій половині поля, і дається свій результат. Здобувають вони м'яч для себе. Скуратов. Вибивати потрібно м'яч. Дуже високо Інтенсфіт зараз пресингує суперника. Пас назад. Передача по флангу. Ну і Скуратов отримує пас, але пробиває якось так невдало. Пас ліворуч не виходить, блокують. І що, порушення правил? Порушення правил для Летрада. Д-0 за Фалама. Ну і Інтенсфіт. Розіграють штрафний удар. М'яч влучає у стінку. Горбачевський. Його закидання, ще й точне закидання, непогано. Ну, вчасно дуже накривають цього суперника футболісти Летрада. М'яч вибито. Фол. Фолили. Футболістам. Летрадо. Інтенсфіт ще раз буде пробувати. Штрафний. Годлевський біля м'яча. Може розіграти. Віталій сам пробиває і влучає у стінку. Хорошо.
Пас назад. Непоганий момент може бути. Передача на Годлевського. Пробити. Каркас воліт рятує. Кутовий удар для Intensfit. Передача назад. Ну і що, буде удар? Ні, йде передачу Горбачевський, але якось невдало там м'яч приймав в тій ситуації. Ященко. Удар повз ворота. Летить м'яч. Закидання по флангу. Пас у відповідь. Продовжується атака Доценко. М'яч втрачає. Простільна передача. Удар здалеку. Ну що, зможе Летрадо вийти в атаку? Хороша передача, але не дістає м'яч футболіст. Аут для Летрадо. Якось дуже невдало. Футболіст вибиває м'яч. Скидка. Ну і що, вийде контратака. Можна пробити. Рикошет. Непогано. Можна передачу віддавати. Як же ж легко відбиваються зараз гравці Летрадо. Дуже класно діють у захисті. Закидання не проходить. Не проходить це закидання. Ліворуч. Закидання по флангу. Бабій приймає м'яч, виконує передачу. Пас назад. Ну, поки Інтенсвіт більш впевнено виглядає, ніж Летрадо. Так на перший погляд більше вони м'яч контролюють. Та й темп саме вони диктують в цій грі. Летрадо більше пристосовується до суперника. Хороша скидка могла б вийти, але не встигає на неї. Долгов Артем. І закидання не проходить, але контратаки швидкої у жовто-чорних не буде. Удар здалеку. Ой,
Передача під удар. Заблокували. Заблокували цей удар. Інтенсфіт розігрує аут. Удар здалеку, повз ворота. Передача праворуч. М'яч вибито. Фол. Фулили гравці інтенсфіту. 2-2 уже за фулами. Ну що, буде удар? Ну, це швидше схоже на потужний пас низом. Скуратов м'яч перехоплює. Передача вперед. І класна комбінація. Можна завершувати. Удар. В ствір воріт. Голкіпер витягує. Закидання вперед, і що? Тут нікого немає. З Литраду всі вони розташовувались набагато нижче. Ось зараз відбирають м'яч, Свинцицький пробиває. Ще один може бути удар? Ні. Втрата м'яча фактично на рівному місці. Інтенсфіт в атаці. Долгов. Артем боровся. Закидання вперед, але влучає в суперника, в Романова. В цій ситуації Скуратов. Пас праворуч. І пробити, ні, не виходить пробити. Натомість контратака, Свинцицький. Свинцицький грає ліворуч, Скуратов. Активно зараз запресингували другого номера Марченка-Орлова. І пробити! Ух! Каркас воліт! Каркас воліт рятує зараз інтенсвіт від пропущеного м'яча. Передача вперед. Скуратов. Скуратов відзахищався, можна сказати. Хоча і м'яч саме від нього покидає межі поля. Удар. Романов. Романов з передачі Долгова забиває. Ось так, 1-0, ну і не без допомоги рикошета. Інтенсфіт виходить вперед. Пробити! Дається Аліменку завдати удару. Закидання. Тут перші на підбиранні футболісти інтенсфіту. І закидання. Закидання складне. Складне закидання. Не встигає Аліменку забрати м'яч. Фол.
хол для Інтенсвіту. 3-2 за фолами. Інтенсвіт попереду. Ух, голкіпер витягує! Гол! Це длинний біл, пас. Считаю, як забив. Прокачено. 2-0. Дев'ятий пас, считаю, що мой забив. 2-0, забуває Годлевський. І 2-0 стає рахунок. Інтенсвіт забиває, як на мене, логічні голи, логічні м'ячі забиває команда в жовто-чорних кольорах. Скидка назад, Доценко грає по флангу. Пас в дотик, класний пас ще й, до речі, виходить. Але не встигає далі на цю передачу Бабій. Закидання вперед. Пас по флангу. Бабій. Фолили. 3-3 за фолами. Пас назад. Передача вперед. Бабій розвертається. Хорош! Проривається! І удар. Удар в ближній кут від Бабія. Буде кутовий удар. Інтенсвіт поступово відходить назад. Вже не так важливо, вочевидь, забити, як надійніше зіграти. 2-0. Рахунок, я думаю... Вони будуть йти ще вперед, але тепер обачніше треба грати в захисті. Закидання вперед, виходить голкіпер, м'яч вибиває. Передача ліворуч, Шипко. Шипко, далі по флангу. Литраду в атаці прострілювати можна. І кутовий. Кутовий удар уже розіграли футболісти Литраду. Ще один аут. Цього разу для Інтенсвіт. Закидання вперед, тут Бабій абсолютно сам, накриває Освінцицький. Проходить Бабій і підкат. Підкат хороший. Розіграли футболісти Інтенсвіт, пас під удар. Не дають пробити. Фол в атаці. Чотири, три за фолами. Скуратов, Свінцицький. Удар. Ну і сейв. Простріл не проходить. Що, кутовий ще один для Литраду. Свінцицький. І прострілювати вже варто було б. Ще один кутовий. Атакуй!
І вище воріт пролітає м'яч. Остання хвилина. Остання хвилина, друзі. Буде розпочинатися. Остання хвилина в першому таймі. Летрадо Інтенсфіт 0-2. І фол для Летрадо. Сначала фолил синя, поэтому уже жовтый. 30 секунд играть. 4-4 за фолами. Півхвилини залишається грати. Бабій. Класно. Класно обігрувались. Пас назад. Простріл! Як? Як же ж не влучає Ліменко? У ворота. Фол. Дайте двоє в стіночку, двоєчку. Ближе плечо, подойди, ближе. Вище воліт. І все, друзі, перший тайм завершено. 2-0. Інтенсфіт перемагає Летрадо. Тайм розпочинається. Матч. Летрадо. Інтенсфіт 0-2. Інтенсфіт попереду. Фактично за дві хвилини вони змогли оформити собі таку перевагу. Шипко. І пробити? Ні, не дали. Не дали пройти далі. Годлевський тут зіграв на висоті. Друзі, грають футболісти Інтенсфіт аут. Закидання вперед. М'яч вибити потрібно футболістам Летрадо. Ні, все ж таки голкіпер м'яч не забирає. І що? Буде контратака. Пас праворуч. Кутовий удар для Інтенсфіт. Пас в центр, Годлевський. М'яч зберігає. Знову Годлевський. Дотик. Йде ліворуч, Ященко. І закидання на Ященка. Тут голкіпер перший на м'ячі. Закидання вперед. Набирає швидкість Інтенсфіт в атаці. Ні, все ж таки пригальмували трішки. І м'яч таким чином навіть і втратили. Удар здалеку заблоковано. Простріл. Не впевнено, голкіпер м'яч забирає. Ну, але і аут неправильно ввели футболісти Інтенсфіт, тому Летрадо. Летрадо перевиконує аут. Пас в центр. Ну і назад, назад. Через Горбачевського розіграє Інтенсфіт. Годлевський. І Горбачевський прострілює. М'яч вибито. А вибито м'яч, але на підбиранні перші. Саме футболісти Інтенсфіт. Не проходить ця передача. Знову Інтенсфіт з м'ячем. Шипко. Шипко ледь не перехопив. М'яч в суперника. Атака!
Шипко не встигає за м'ячем. Пас праворуч. Удар вище воліт, м'яч пролітає. Кутовий для Летрадо. Передача назад. Удар. Удар сходу насправді не надто виходить. Передача по флангу. Скидка назад і закидання неточне. Скуратов. Скуратов повертає в центр. Свінцицький. Євген знову з м'ячем розвертається. Ну, корпус в корпус. Було зіграно. Доценко в нього м'яч відбирає. Передача праворуч. Ух, Бабій, класно. Проскочив. Скуратов, швидкість набирає, хоча це вже марно. Жовта картка Бабію. Розігрують інтенсивний аут. Передача не проходить. І Горбачевський забиває. А хто тебе пас давав? Ніхто? Він сам. Падіння. Фол для Intensfit. Фол для Intensfit у першому і в другому таймі. 5, ре. Удар здалеку. Хороша скидка. Який же ж класний дриблінг. Удар. Заблокували цей удар. Ще один удар і сейв. Сейв робить голкіпер. Через пас, через Яріка, Ярік, ближе. Олег, давай ближче, Олег. На добивку йди. А друга є зараз. Передача назад. Свінцицький перехоплює, ворота порожні, але поспішив, очевидь, з цим ударом Андрій. Летрадо, м'яч перехоплюють. Ух, небезпечно. Небезпечно було. Передача праворуч, але у відповідь цей пас був зовсім-зовсім невдалим. Не дають пробити футболісту Летрадова в цьому моменті. І в підкаті м'яч вибиває Романов. Фол для Intensfit. Ні.
Скидка в центр, не проходить. Інтенс від в атаці, удар. Удар дуже і дуже невлочний. Позицію, Олеж, позицію. Так, що там, пацани, давай. Закидання вперед. Тепер ви мені, блядь, привели на м'я, ось сюди грача. Тихо, тихо, не ругаємося. Годлевський, перший на підбиранні, пробити. Удар, і голкіпер м'яч забирає. Скуратов, Скуратов продирався. Продирався, але не вдалося йому пройти. Олег, давай, Олег. Аут для Інтенсфіт, Годлевський розігрує. Скидка назад, тут Долгов. Перший на підбиранні, як же ж невдало він скидає. Удар від Литрадо, вище воліт. Пас назад. Ну і закидання. Закидання вперед. Звісно, що тут м'яч виб'ють. Доценко. Передача назад. Розігрують аут. Футболісти Литрадо. Можна навіть і пробити звідси. Удар, рикошет, і буде кутовий для Литрадо. В принципі, не часто вони так близько наближались до воліт суперника. Вкидає голкіпер м'яч. Доценко. Закидання по флангу якесь незрозуміле. Закидання насправді... Нікого там не було з партнерів. Годлевський проштовхує м'яч вперед. Тут занадто велике скупчення футболістів Литрадо. Вони його перехоплюють. Передача праворуч і... Що? Аут. Аут для Литрадо. Закидання вперед. Ну і контратака вийде. Контратака від Інтенсфіт забивати, але в останній момент м'яч вибивають з-під ніг Годлевського. Простріл. Сейв робить голкіпер. Закидання. Передача по флангу. Годлевський. Годлевський розвертається, невдало. Передача ліворуч. І контратака, але не вийде. Не вийде провести цю контратаку. Годлевський жорстко зіграв. Тренуть за фолами, бачимо жорстко. Жорстко Годлевський тут зіграв. Продовжується гра. Шипку. Закидання вперед. Ну і Бабій, бачимо, активно пресингує суперника. І це дає результат. Дає змогу Плисюку м'яч забрати. Бабій. Простріл, і Бабій не встигає. Не встигає замкнути цю передачу. Контратака. Литрадо. Ну і передачу вже давно потрібно віддавати. Хороша передача, Інтенсфіт. Виходили вони. Контратаку виходили, але... Невдало. Швидко вийти не вдалося. Фол. Фолили проти Бабія. 1-3 за фолами.
і стандартне положення для IntenseFit. Розігрують цей штрафний футболісти IntenseFit і помиляються, дуже легко помиляються насправді в простій ситуації, даючи змогу Летраду заволодіти м'ячем. Пас у фланг. І аут. Шипко. Шипко відходить назад і скидає на Свінцицького. Хороший підкат від Доценка. Вибиває він м'яч в аут. Свінцицький. Передача праворуч. М'яч вибивають. Ященко. Ященко набирає швидкість. Передача праворуч. Бабій тут абсолютно самотній. Ще один пас. І знову голкіпер м'яч накриває. Жорстко зіграв тут Романов, ну але в межах правил вважає рефері. І пробити! Забиває Летрадо. Курата впав на второй гол. Забуває Марченко Орлов з передачі Скуратова на 36-й хвилині. Ну ось Летрадо, знайшли вони свій момент, але занадто пізно, мені здається, аж на 36-й хвилині. М'яч вибито. Скуратов набрає швидкість, віддавати пас уже варто було б. Затягнув він з цим моментом. Бабій. Класно на перекаті зіграв Андрій і обіграв суперника, просто поклавши його у підкат, ніби й не помітив. Удар вищеволіт. Вищеволіт б'є Горбачевський. Свінцицький. Закидання по флангу. І Летрадо розігрує аут, але розігрує, ну, дуже і дуже невдало. Хороша прихована передача, простріл, але на щастя для Летрадо м'яч змінив траєкторію. І Бабій не дотягнувся до нього. Остайся там! Вийди з поля! З поля вийди! Ну і фол IntenseFit. 4-1 за фолами. Скуратов розвертається, але пробити з цієї позиції вкрай важко. Каркас воріт. Аут жовтий. Ось такий момент у Летрадо. І контратака від IntenseFit може зараз вийти.
Скидка ліворуч, закидання, і Горбачевський м'яч вибиває. Ну а для чого? Мені здається, що це все ж таки зайвий був. Пас зайво, передача, і набагато раніше там можна було вже вирішувати той момент. Класно проштовхує м'яч собі на хід. Скуратов, ну, щоправда, занадто сильно. Занадто сильно він його проштовхував. Летрадо розігрує Свінцицький, набирав швидкість. Ну і фол. Фол для Летрадо. І розігрує Інтенсфіт цей момент. Остання хвилина, друзі. Свінцицький удар і сейв голкіпера. Непоганий такий сейв виходить. Що там аут розігрують Летрадо. Аут для Інтенсфіт. Останні секунди, друзі. І все, друзі. На цьому матч завершено. 3-1 Інтенсфіт впевнений. Ну, як взагалі гра? 3-1. Як вам результат? Напружена гра. Майже на протязі всього матчу контролювали м'яч. Ну, першого тайму точно. Дякую команді за гарну гру. Команда суперника показала, що вона, ну, єдина. Ну, чуть-чуть нас, ну, як вам сказати, фізично трошки переіграли їх. Дякую вам. Взагалі відчували, що десь суперник може переламати там хід гри? Насправді, ну, під кінець було таке щось, відчувалося, що, знаєте, такий мандрюж трішки. Але ви все ж таки змогли реалізувати все, що вийшло? Так, так, так. Ну, дуже багато було, правда, помилок. Спереді було, знаєте, 3-1, виходили пару раз і нічого не показували. Але все одно дякую команді, дякую капітану, всім вдячним вам також. Вітаю вас ще раз з перемогою. 3-1, хороший результат. Успіхів, до побачення. Так. Доброго дня. Доброго дня. 3-1. Що сьогодні не вдалося на полі, тому що суперник, таке враження, переграв вас. От. Зокрема, в контролі м'яча. Ну, мені так насправді не здалося. Ми вже третю гру стикаємося з проблемою. У нас і ніби хороша явка, і якісні футболісти, але, напевно, не вистачає тренування, взаємопорозуміння. Ну, от не можемо поки знайти хімію між гравцями. В цьому, напевно, є певна проблема. Команда суперника «Інтенсвіт» дуже сильна в плані фізично. Фактурні хлопці. Я навіть от зі своїми хлопцями, коли говорив, схожа була гра, напевно, як «Сток Сіті» з «Саундгемптом» якимось грали, де фактурні хлопці б'ють в центрі поля. Це, напевно, їхня фізична форма далася в знаки. Ну, матч, думаю, був напружений. Нам трохи не вдалося реалізувати свої моменти, хоча було і дві штанги, і одна перекладена. Ну, будемо старатись в наступних іграх додавати і забивати, голи реалізовувати. Ну, от ця реалізація стійки, ось цей нефарт, можна сказати, як ви думаєте, з чим це пов'язано? Просто не щастить, чи все ж таки це закономірно, на вашу думку? Напевно, більше не щастить, але хоча інколи здається, що це закономірність. Деякі гравці в команді допрацьовують до останнього, б'ються на полі, а деякі виходять, ну, якби просто відбувають номер. Тому, думаю, ну, якісь потрібно робити висновки. Ті, хто грають, будуть грати, ті, хто не хоче цього робити, відповідно, будуть сидіти і допомагати команді з лавки запасних. Спасибі вам в будь-якому випадку за гру. Я бажаю вам успіхів в подальших іграх.